Коли зірки ще тільки вчилися світити, а планети, напевне, не знали, у який бік їм обертатися, народилася планета освіта. Найгостинніша, найзатишніша планета у всьому Всесвіті. Недарма саме сюди занесло космічними вітрами розум і почуття. Разом вони оживили освіту. І з цього і починається її справжня історія. Планета рясніла дивовижними створіннями. Тут жили поні-віщуни, пегаси та фенікси, добрі чарівниці, суперістоти з надприродними здібностями, легендарні мудреці і просто талановиті вчительки і вчителі. Такі різні освітяни якимось дивом розуміли одне одного навіть тоді, коли говорили різними мовами. А це неабияке вміння, коли зважити на те, що на інших планетах часто буває точно навпаки. Країни виростали на планеті тихо і мирно, як ковуни на баштані. Нікому і на думку не спадало загарбити чуже. Тож замість кривавих гасел тут були мрії. І часом, власне, мрії на сновидіння, правили за будівельний матеріал. А коли раптом комусь ставало тісно, дбайливий океан запросто підставляв новий острівець, як вірний верблюд підставляє спину. Замість чавити і нищити одна одну, країни разом творили красу, мудрість, добро і знання. Зорі милувалися освітою здалеку, а комети, виляючи від захвату хвостами, розносили звістку про неї по всіх усюдах. Так про освіту дізналися білі ворони. Білі ворони не мали своєї планети, тож доводилося жити на чужих, ба не просто чужих, найчужіших. На планетах кривди, сваволі, жадоби, брехні. Почувши звістку про найкращу у світі планету, вони тут же злетілися в одну велику білу зграю і рушили у вирій до освіти. А оскільки вони були ніякі не комети, а просто неймовірно наполегливі пташки, то летіти їм довелося страшенно довго. Кажуть, та довго живуть тільки найупертіші сосни та найзухваліші надії. І ось тоді, коли вони вже встигли забути навіть те, як їх звали у їхніх нерідних світах, вони почули тривожний сигнал. Омріяна планета благала порятунку. Час – могутня стихія. Потроху він змінив навіть планету освіти. Час зростив утому та нудьгу. Звичка замінила творчість, переконання перетворилися на завчені інструкції. На болотяному пустищі пробудився лихий чарівник Найбуде і відчув. Настала пора для його панування. Він оплутав планету павутинням байдужості, а усе живе потроху став обертати на своїх слуг. Байдужість розносилася, як заразна хвороба. У розчарованих зітханнях, заяложених висловах і покинутих задумах причаїлися її згубні спори. Зрештою, в кожній провінції, кожної країни Найбуде поставив своїх намісників, і ті пропагували догми авторитарного виховання. Проти чеклуна постали найстійкіші, найвитриваліші, найсміливіші мешканки і мешканці з усіх країн освіти. Вони об'єдналися в асамблею відповідального вчительства і раз у раз збиралися на половині едельвейсів. Бо туди могли дістатися тільки найвідданіші мрійники. Там заколотники і виношували плани спротиву. Покладаючись на власні сили, усе ж сподівались і на сторонню допомогу. Тим паче, що один маленький поні розповів про свій віщий сон.
Йому явилася біла птаха і веліла чекати на порятунок крилатих. Тож асамблея день і ніч надсилала у всесвіт прохання. І коли вже наснаги лишилось на денці, і навіть растланці, знані відчайдухи і упертюхи, уже готові були опустити руки, допомога так і прийшла. Час – наймогутніша стихія, і для білих ворон він не минув дарма. До планети освіти вони дісталися іншими. Космічний простір їх загартував. Їхні пера стали блискучими і міцними, як діаманти, і кожна несло в собі іскру натхнення. І в найтемнішу для освіти годину ці пера сяйнули в небі, як блискавки. Тож і перемога була блискавичною. Лихий чаклун найбуде, втік, заховався на болотах і знов став терпляче чекати слушної нагоди. Павутиння байдужості розтануло, як манна. Чаклунові слуги отямились і згадали про свою справжню місію – творити красу, мудрість, добро і знання. Коли на освіті оселилися білі ворони, слава планети забриніла гучніше, ніж будь-коли. Освітяни зрозуміли, що сила у співпраці, і надіслали у всесвіт уже інший сигнал – не крик віччю, а заклик гостинності. На той заклик прибули однодумиці і однодумці з усього всесвіту і заснували нові, неперевершені країни.